Які зарплати матимуть українці в новому році? Чи закінчиться війна? І що зміниться в політиці? Факти дізнались, прогноз для України у людей, котрі пов'язані з містикою та космосом. Ми зустрілись з найвідомішими мольфаром, екстрасенсом і астрологом. Що ж нагадали Україні, розкажуть наші журналісти. Буковина, селище Берегомет, тут мешкає справжній мольфар. Щоб потрапити до пана Штефана на пророцтво, ми домовлялися заздалегідь. Цілитель віщує завдяки стихії вогню та води. Вода охолоджує розпечене олово, а мольфар лише щитує знаки. Майбутнє бачить рік наперед, тож довготермінового прогнозу не робить. На наше питання, що принесе українцям рік прийдешній, каже, тимчасово окупований Донбас ми не втратимо. Утім, розраховувати на остаточний спокій не варто. Щоправда, мольфар ніби перебуває в інших світах, тож зрозуміти його непросто. До Асні буде, а там вже буде тихо. Я думаю, що ми переможемо це все. Політики й далі будуть чубритися, каже провидець. Бо Верховна Рада є, свака є, біка є, бо нього не збирала раду дати. Та попри політичні чвари, мольфар бачить Україну квітучою. 2018-й стане першим роком на шляху до повної стабілізації. Це буде дуже добре. Дмитро Дульський – експерт та чорний маг. В майбутнє заглядає за допомогою карт Таро. Йому вони підказують, тиша на Донбасі цього року не настане. Але й обіцяного скептиками територіального поділу України – теж не буде. Змінень в худшу сторону не буде. Це наоборот, по картам, от карта суда, Україна буде пытаться вернуть Крим, ну, от свої старі позиції, ну, какого-то дополнительного розділення или чего-нибудь такого, ухудшення ситуації нет. Рік має пройти без економічних потрясінь. Прогноз експерта збігається із словами Мольфара. Повільно, але впевнено, країна йтиме в світле майбутнє. Но, тем не менее, определенный рост все-таки будет. То есть каких-то таких колебаний, что доллар будет в два раза больше, этого не будет. На зміну Червоному півдню, який був головним 2017 року, із стихії вогню прийде собака. Він акумулюватиме спокій, умиротворення і гармонію. От в маї 2018 року ми побачимо з вами определенний результат, який допоможе нам на самом деле зауважати свою країну ще більше. Рік буде особливо вдалим для людей, які ризикуватимуть і багато працюватимуть. Головне – не починати своїх справ у дні затемнень. Їх в новому році буде аж 5. Оксана Коваленко, Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Євген Тур. Факти. ICTV.